Багатонаціональна розмова, представники громадських організацій та діаспор на зустрічі з главою держави. Соцпакет для біженців – все закріплять у новому документі. Бендерська конституція – Пилип Орлик – той, хто випередив час. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Ситуація в Придністрові та за її межами. Сьогодні ця тема стала головною для зустрічі глави держави з представниками національних громад республіки. Ініціатор такого спілкування – сам Вадим Красносельський. Добрий день, присаджуйтесь. Президент Вадим Красносельський вітає керівників всіх національних громад. Їх сьогодні більше десятка. Зустріч без протоколів та регламентів у живому форматі. Для нього, як для керівника країни, важливий діалог із громадськістю. Сьогодні особливо, коли ситуація навколо республіки вкрай напружена. Придністров'я стало заручником подій, але ніякі виклики зовні не змінять придністровської сутності. То, що тут допустили ошибку. Те, що хтось припустився помилки, не треба на себе цю помилку проєктувати. Будьте витриманими, спокійними в цій ситуації, допомагайте ближнім своїм і тим, хто потребує цієї допомоги. Є біженці з України – допоможіть їм. Будуть біженці з Молдови – не дай Боже, допоможіть їм. В цьому й суть багатонаціонального придністровського народу. Ми допомагаємо біженцям. Вони оселяються у родичів, друзів, небайдужих. Працюють пункти тимчасового розміщення. Громадяни України можуть влаштуватися на роботу, а дітей віддати до шкіл, дитсадків та розважальних секцій. Можна порівняти 1992 рік, коли у нас був воєнний конфлікт. Тоді Україна прийняла дуже багато, сотні тисяч біженців з Придністров'я. Для того, щоб наші нащадки знали, що Україна посталася до нас по-християнськи на залізничному вокзалі, ми розмістили меморіальну дошку з подякою і на згадку про те, що Україна допомогла в 92-му році. Придністров'я – багатонаціональна держава. У нас відсутні міжетнічні конфлікти, зазначає Вадим Красносельський. І все завдяки тому, що в нашій республіці немає титульної нації. У нас вільно проживають представники 72 національностей. У нас бережуть культуру кожного народу. Ми, молдовани Придністров'я, пишаємося тим, що ми є однією зі складових частин нашого придністровського народу. Близько 72 національностей у нас є, і це дуже горда цифра. Ми повинні її нести у весь світ. Тільки у нас збереглася молдавська мова. Вона у навчальних посібниках, у єдиній газеті, яка видається на кириліці. Молдовани Придністров'я не допустять, щоб молдавська мова зникла, як в Республіці Молдова, та мова румунська. Робота громадських організацій дуже важлива. На цьому зазначив президент Красносельський. Тому сьогодні за одним столом представники не лише різних національностей, народностей, етнічних груп, а й різних поколінь та сфер діяльності. Пані Санду подала заявку на членство до Європейського Союзу. Але якщо вже Молдова обирає своє подальше політичне життя в Європейському Союзі, тоді повністю виключається третій кошик про розгляд статусу Придністров'я у форматі 5+2. Тому що вони вже вибрали свій вектор, інших варіантів немає. Тому Віталій Вікторович звернувся до молдавських посадових осіб із заявою про наше визнання, щоб підписати міждержавний договір про мир та співпрацю. І жити в мирі та добрі, як сусіди. Світ від цього не стане гіршим, тільки кращим. Але Молдова цього не хоче. Вона намагається, користуючись ситуацією, економічно тиснути на нас. Квітень 44-го, весна, яка подарувала нашому краю свободу, радянські війська вже звільнили Кам'янку та Рибницю від німецько-румунських окупантів. Бої точаться за Дубосарський район. Червона армія увійшла до нього 4 квітня і вже 5-го на повні груди задихали жителі села Дойбани-2 та Койкова. Дойбани-2, Дубосарський район, біля братської могили героїв Великої Вітчизняної – школярі. Сьогодні тут відбувається урок історії. Тема – квітень 44-го – визволення села від німецько-румунських окупантів. Сьогодні ми прийшли почтити пам'ять героїв. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять героїв. Під час війни пішло на фронт 500 людей. Половина з них не повернулися. 71 солдат віддав життя за наше село. Дякуємо їм за мир. Радянські війська, а це була перша повітряно-десантна дивізія, увійшли спочатку в Койково, а потім в Дойбани-2 з боку українського Котовська. Німці окопалися в Дойбанах-1. До потужного угрупування входило кілька дивізій, зокрема і танкова дивізія СС «Мертва голова», а це понад 300 танків та численна піхота.
коли освобождали села. Коли звільняли село, тут не було ніяких таких дій, але люди допомагали. Найбільші бої були в районі Цибульовки. І люди, які прийшли в село, а бездоріжжя було, на той час привозили на підводах боєприпаси і з рук в руки передавали аж до Цибульовки. Тут у селі була санчастина, поранених привозили сюди. Село Койково біля пам'ятника скорботній матері Володимир Бєлік. Йому було 5 років, коли почалася Велика Вітчизняна. Сім'я евакуюватися не встигла. Як жили, без сліз не згадати. 78 років минуло, а кому у горлі й зараз. Вони дуже жорстокі були. Дуже жорстокі були. Не знімеш кашкет, не вклонишся, палицею били. І так 3 роки. А у квітні 44-го ми побачили наші танки, сльози, зустрічали, допомагали дуже багато. Для нас це життя, яке тривало багато років. І дякую радянським солдатам, які принесли свободу нашому краю. Григорій Габабян у рідне Койково повернувся вже після звільнення села. У 51-му, коли йому виповнилося 18, увійшов до групи пошукових систем безіменних солдатів, визволителів краю. Війна пройшла по... Бої великі були. Могили братерські від Котовська до Дубосар. І кожне село займалося перепохованням у 51-му році. Нас було 5 людей. Ми 68 людей там викопали. Усіх солдатів-визволителів мешканці сіл поховали на місцевих цвинтарях у братських могилах. Пошук імен героїв продовжується і сьогодні. І до інших тем. Президент Красносельський напередодні провів засідання Ради безпеки, говорили про відносини з Молдовою. Проблем багато, все у заяві нашого МЗС, переговори у безвиході. Кишинів продовжує політично мотивоване переслідування придністровців, плюс сусіди блокують постачання медикаментів, палива, сировини для наших підприємств. Молдова використовує геополітичну ситуацію та посилює блокаду Придністров'я. Про це говорив президент Красносельський на засіданні Ради безпеки. Сьогодні Кишинів лише імітує діалог. Кишинів відмовляється не лише від підписання раніше досягнутих угод, а й навіть від вирішення технічних невеликих питань, які регулярно виникають. Наприкінці січня після довгої паузи відбулася зустріч політпредставників Придністров'я та Молдови. З того часу жодну проблему не вирішили, навпаки, їх побільшало. Тиждень тому представник Кишинева у переговорах заявив, що не будуть блокувати постачання ліків до Придністров'я. Доставка лікарств якраз вже вирішили. Яким образом? Ну, вже розрішено все. Постачання нібито без проблем, що насправді. Задержані медикаменти вже. Затримано медикаменти. Це 2 вантажні транспортні засоби товариства «Кейсер» із ліками російського та європейського виробництва. Перший із автомобілів знаходиться вже на території Молдови – КПП «Бульбоака». З 29 березня до теперішнього часу. Наявне, очевидно, дезінформування всіх – і громадськості, і придністровської сторони, міжнародних учасників формату 5+2. У зв'язку із цим запросили термінове проведення засідання експертно-робочої групи. Ще з проблем – нейтральні номери та пам'ятні монети. Молдова затримала вантажі ще минулого року, не повертає. З 28 лютого Україна закрила всі КПП на кордоні з Придністров'ям. Вантажі везуть лише через Молдову. З березня молдавська сторона систематично продовжує затримувати у пунктах пропуску на кілька днів бензовози, які здійснюють доставляння палива до Придністров'я. Це бензин та диспаливо. Спостерігаються спроби молдавської сторони сегрегувати постачання, розділяти їх якось, розмежовувати та пригальмовувати. У чорному списку на митницях Молдови добрива для наших фермерів, сировина для харчових продуктів, обладнання для молдавської ГРЕС. Ще Кишинів запровадив заборону на ввезення брухту для ММЗ. За фактом, це блокада роботи підприємства. Завод змушений простоювати, не може відвантажити продукцію, не може отримати потрібну сировину. Це завдає збитків бюджету Придністров'я. Майже 3000 людей працюють на підприємстві. Люди змушені перебувати у простої у відпустках. Говорили на Радбезі і про політично мотивовані кримінальні справи. Що тут нового? Вони не закриті, як і раніше не вирішено й банківське питання. Крім придністровців, із проблемою зіткнулися тисячі українських біженців. У Придністров'ї вони не можуть зняти гроші з міжнародних карток. МЗС опублікувало заяву заклик до Молдови негайно зняти всі обмеження. А на Радбезі президент Красносельський зазначив, що Придністров'я продовжить захищати права людей. А Молдова, цитата, має дійти до розуміння, неприпустимо їх порушувати.
Бюджет, зарплати, пенсії, підтримка підприємців, а ще лікування громадян та питання цифровізації. Все це обговорили на засіданні Координаційної ради в уряді. Учасники зустрічі відзначили зміни в економіці наявні. І не на краще ситуація навколо республіки впливає. Зарплати, пенсії та доплати вчасно та в повному обсязі. Для відпускних освітян створили окремий резерв – 33 мільйони рублів. Це половина від запланованої суми. По ітогам марта. За підсумком березня хочу відзначити, що зарплати та пенсії виплачені своєчасно та в повному обсязі за видатками на пенсійне забезпечення. Також допомога та відповідні компенсації мають збільшення витрат у порівнянні з запланованою раніше сумою – близько 6 мільйонів рублів. І це пов'язано з виплатою надбавок у зв'язку з законодавчо прийнятим рішенням з нівелювання ситуації з курсом російського рубля і виплатою надбавок відповідним категоріям, які перейшли на пенсійне забезпечення за законодавством Російської Федерації. Всі зобов'язання виконані. Ще одна тема наради – медицина. Йдеться про антибактеріальні, противірусні та інші специфічні ліки від ковіду. Зараз їхньої кількості буде достатньо для лікування до 10 тисяч пацієнтів. Щодо залишків лікарських препаратів на резервному складі для забезпечення пацієнтів із соціально значимими захворюваннями, у нас є на 2-3 місяці. Крім того, ми зараз закуповуємо медикаменти згідно з нашими потребами для забезпечення всіх пацієнтів, які знаходяться не тільки в стаціонарі, але й на амбулаторному лікуванні. Зараз ми працюємо в непростих умовах, у тому числі пов'язаних з логістикою доставки медикаментів до республіки. Тому в цих обставинах дуже важливим є прогноз забезпеченості медикаментами на 3-5 місяців і вироблення механізмів доставки їх у Придністров'я. Ситуація змінилася, необхідно передбачати на місяці вперед і починати продумувати доставку разом з фармкомпаніями вже сьогодні, так щоб не залишатися без медикаментів. Наші вантажі з медикаментами вже простоють на молдавському кордоні. Це стосується і сировини для наших великих підприємств – ММЗ та машинобудівних. Обсяг експорту на європейський ринок скоротився. До того ж, навіть при оформленні товарів вони не завжди досягають заказника. Їх блокують на польсько-білоруському кордоні чи країн Прибалтики. Згідно з попередніми даними Державного митного комітету, обсяг експортних продажів березня 2022 року в умовах негативної динаміки експорту металів і машинобудівної продукції скоротився на 20% до рівня лютого і на 14% до позначки березня минулого року. Експорт металургійної продукції в березні скоротився на 15% до рівня лютого, до 22 мільйонів доларів, сформувавши при цьому більше третини від сукупного показника, тобто технічно це означає, що в номінальному виразі ситуація ще гірша. Ситуація в економіці залишається досить напруженою. І я думаю, що це тільки початок. Якщо говорити про березень-квітень, ми спостерігаємо ще інерцію позитивного розвитку з минулого року січня. Але загалом я озвучу ті прогнози, які робилися раніше. Це падіння економіки від 20% і вище. І, на жаль, поки приводів для перегляду цих прогнозів немає. І ця тенденція має масштабні негативні вектори, один з яких – порушення ритмічності роботи придністровських підприємств з подальшою втратою оборотних коштів і ризиками не тільки для технологічних процесів, ділової репутації на зовнішніх ринках підприємств, а й для трудових колективів. У зв'язку з цим в уряді ініціювали роботу над антикризовою програмою. За тиждень її обговорюватимуть. Проживання, харчування, школи, дитсадки безкоштовно. У Придністров'ї підтримують усіх, хто приїхав до нас по мир та допомогу. Це закріплять у новому документі. Зараз в уряді розробляють проєкт підтримки біженців. Це доручення президента. У чому сутність документа? Влаштуватись на роботу біженцям у нас буде простіше. Диплом, трудова книжка, свідоцтво про страхування не потрібні. Достатньо паспорта. Ми прекрасно розуміємо, що люди покидаючі. Ми чудово розуміємо, що люди, які залишають країну, як біженці, не мають ні трудової книжки, ні інших документів. Тому цим законом дається можливість знайти працевлаштування без трудової книжки. Її вестиме роботодавець за необхідності. Тому що біженець, він може захотіти і залишитися тут, а для цього йому потрібен облік часу відпрацьованого. Він може потім із цими документами повернутися на свою роботу і також показати. Важливий аспект пов'язаний з соціальним захистом. Припустимо, інвалідів, які мають можливості отримувати ту саму систему обслуговування, що реалізується у Придністров'ї.
зброї. Ось це обговорюється окремо. Це може бути і забезпечення їх інвалідними візками з гуманітарної допомоги, що надійшла. Це і питання соціального обслуговування, що теж важливо. І залишити без цієї уваги інвалідів-біженців ми не можемо. За проєктом, щоб звільнитися з роботи, біженцям не потрібно буде повідомляти роботодавця за місяць. Сам законопроєкт планують розглянути у Верховній Раді вже завтра. Какое объем личных вещей вы взяли с собой? Теплые вещи только. Сумочку, теплые вещи. Юлія Мінакова з Миколаєва приїхала до Придністров'я з донькою та рідними майже місяць тому. З собою встигли взяти лише документи та теплі речі. Звісно, в першу чергу дитині потрібні весняні речі та ще необхідна побутова хімія. Тут, у волонтерському штабі, ми поряд завжди готові допомогти. Завдяки мережі магазинів «П'ять карманів» запустили нову гуманітарну акцію. Багатодітним сім'ям біженців видають сертифікати, які можна обміняти на потрібні товари. Умова – хоча б одна дитина повинна бути не старшою 14 років. Наша допомога полягає в тому, що приділяти увагу сім'ям з маленькими дітьми, видавати безпосередньо товари першої необхідності. Це і побутова хімія, і засоби особистої гігієни, і підгузки. Підхід буде індивідуальним, тобто при необхідності будемо надавати і 2 сертифікати по 100 рублів, і 3 сертифікати, якщо у сім'ї 3-4 дитини, то вони отримають більше сертифікатів. Так, Юлія на свою доньку та 2 племінників отримала 5 сертифікатів. Похід у магазин відкладати не збираються. Хотілося б, звичайно, щоб наш приклад наслідували інші організації, які також мають бажання і можливість допомагати у сьогоднішню важку хвилину людям, які, за суттю, залишилися без нічого. Ми хотіли, щоб цей проект був довгостроковим, тобто поки є можливість, ми будемо допомагати. Документи видають не лише в Тирасполі, а й у інших містах республіки. Попередньо необхідно зателефонувати, номери на ваших екранах, з собою взяти український паспорт та свідоцтво про народження дітей. На місці потрібно буде заповнити анкету. Ім'я, прізвище, вік – це займе кілька хвилин. Перший документ, який передбачив розподіл 3 гілок влади – тріаду, яку європейські юристи вичленили на кілька десятків років пізніше. Це про так звану Конституцію Пилипа Орлика – пакти і Конституції законів і вільностей війська Запорізького. Унікальний історичний документ, складений у 1710 році для регулювання відносин між гетьманом та козацькою старшиною. Проголошений він був саме 5 квітня у нашій Бендерській фортеці. Бендерська фортеця. На території цитаделі серед численних пам'яток викарбувана у граніті Конституція українського гетьмана Пилипа Орлика. Саме тут, на берегах Дністра, були написані і проголошені пакти Конституції законів і вільностей війська Запорізького. В історіографії цей документ шанобливо називають Бендерською Конституцією. Цікаво, що багато його положень є і на часі зараз. В основі – пріоритет демократичних принципів. Перше в історії цим документом говориться про поділ влади. Да, ми, як всі знаємо, три гілки влади – законодавча, виконавча та судова влади. І за думками деяких українських істориків, цей документ він з'явився на 70 чимось років раніше, ніж Конституція Сполучених Штатів Америки, раніше з'явився, ніж Конституція таких країн, як Франція, як Іспанія. Пилип Орлик був генеральним писарем Івана Мазепи. Разом з ним перебував у Бендерській фортеці. Після смерті 70-річного гетьмана козаки висунули на його посаду довірену особу та найближчого друга – Орлика. Збори козацтва відбулися у цитаделі на березі річки Дністер 5 квітня 1710 року. Дійсно, Пилип Орлик став гетьманом в результаті виборів. Було 3 кандидати, серед них були і родичі Івана Мазепи. Но в зв'язку з тим, що козаки дуже поважали Пилипа Орлика, поважали його освіченість, вони саме обрали його гетьманом. Після того, як обрали його гетьманом, дійсно, він оголосив цей текст Бендерської конституції.
В Україні було 17 гетьманів, і лише Пилип Орлик написав свою конституцію, створивши тим самим правове поле для України, а як виявилося пізніше, і для інших держав. Більш детально про українського гетьмана та праматір сучасної конституції України дивіться в програмі «Рідні обрії» 9 квітня о 10 годині ранку. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.